виспалися. 22 грудня в Старому Яричеві, що належить до парафії Всіх Святих у Новому Яричеві, львівський митрополит освятив охоронку святого архангела Михаїла. До свята діти підготували урочисті виступи разом із сестрами Херубіною і Софією із згромадження святого архангела Михаїла та виховательками. Свято відбувалося в дуже теплій та різдвяній атмосфері. На свята до дітей також завітали гості фонду «Добже же єстиш» із солодощами та подарунками. Настоятель Новояричівської парафії отець Якуб Дембіцький підкреслив, що завдяки добрій співпраці з місцевою владою та добрій волі багатьох жертводавців вдалося швидко адаптувати старе приміщення громади для нового садка, де діти зараз мають змогу спільно зростати, вчитися і молитися. Небо зелені листі, щастя, радості багато, нам несе різдвяне свято. Дуже вам дякую за цей гарний виступ. Як ви замітили, з нами є наш владика, архієпископ В'ячеслав, який тепер буде з нами молитися і хоче освятити нам новий садочок. Ви представили велику подію, таємницю народження кого? Ісуса Христа. Молимося до Господа нашого словами, які нас навчив Ісус Христос. Отче наш і Святий Дух. Амінь. Давайте розкажемо молитву до Матинки Божої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Ще маленька одна зробка проєкта. Ця історія цього дитячого власне, садочку. Так. І хто був ініціатором цього? Це є наш другий садочок, який ми щойно відкрили. Історія почалася 2 роки тому. Це час війни, коли приїхало до нас дуже багато біженців зі Сходу і треба було зробити якесь місце, де будуть діти. Ну і це є такий приклад співпраці між головою ОТГ, селищною радою і парафією. Ми співпрацюємо, ну і така ідея спільна з'явилася, ну і ми відкрили цей другий садочок спільними силами.